Оке на Майдані. Як відомо, з 14 січня 1999 по 20 січня 2019 років на вітчизняному телебаченні виходило легендарне співоче шоу України під назвою «Караоке на Майдані», в якому кожен хотів бути відомим співаком на всю Україну. Більшість зірок сучасного українського шоу-бізнесу, такі як Віталій Козловський, Тіна Кароль, Наталя Валевська та інші, починали свій творчий зірковий шлях саме на «Караоке на Майдані». За 20 років свого існування «Караоке на Майдані» розширювало свою національну географію музичного телешоу у таких українських містах, як Суми, Харків тощо. Телеведучим цієї музичної телегри України був Ігор Кондратюк. Умови цієї музичної телегри «Караоке на Майдані» проходили у 3 етапи. Перший етап – співають усі. Натовп співає разом з Ігорем Кондратюком. І тільки лише 3 учасників з натовпу проходять у наступний етап. Другий етап – пісня на вибір. 3 найактивніших учасників обирають свою улюбленішу пісню, яку полюбляють співати. Але лише тільки одному із 3 учасників, який найактивніше за усіх інших заробить найбільшу суму грошей, той і є переможцем цієї музичної телегри. Третій і останній етап – пісня на біс. Переможець, який найдовше за усіх інших протримався на цьому співочому телешоу, виконує коронну пісню на біс, а також отримує найбільший шанс потрапити у інші музичні телешоу, такі як «Шанс» та «Ікс-Фактор». Про «Шанс» та «Ікс-Фактор» я зроблю окремий відеоролик. За 20 років свого існування «Караоке на Майдані», тобто з 14 січня 1999 по 29 липня 2007 років, спершу виходило на телеканалі «Інтер», а згодом з 5 серпня того ж 2007 по 13 грудня 2009 років «Караоке на Майдані» виходило вже на телеканалі 1+1. А вже з 20 грудня того ж 2009 року і аж до самого закриття цього музичного телешоу України 20 січня 2019 року виходило вже на телеканалі СТБ. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.